От я дивлюся, недавно у Бердянську брали, оцими руками взяв сепаратиста, мера Стаханова, який організовував референдум сепаратистський в Стаханові. І він знав всіх подєльників, починаючи з Єфремова. Єфремов разом з Болотовим збирали мерів міст, організовували референдум і бабки платили. І тому завдання сьогодні Єфремова посадити, забрати недоторканність і посадити, а не ходить морда красна така. Ніяк не вліз за те, що крадуть. І він ходить нам лекції читає і називає наших героїв, наших бійців фашистами і нацистами називає. Оці Симоненки і Єфремови. Недоторканність забрати, каталажку посадить і не дати, що буде клей. Якщо втечуть, я Авакову і Наливайченку сказав. Якщо Єфремов утече з України, кладіть заяви. Значить, ви ні на що не здатні. Так чи ні?